Про Голодомор на Полтавщині і в Україні зараз свідчать світлини, занотовані спогади та документи. Ось ці книги із записами про померлих у середині минулого століття зберігають в обласному архіві. В даному документі вказано істощення, отравлення макухою. Такі записи у 1932-33 робили на Полтавщині, каже працівниця архіву Тетяна Воскобійник. Від голоду. В більшості випадків такий запис не поширений, намагалися все ж таки приховати. Прямих причин, які б дійсно демонстрували і показували акт геноциду над українцями, і над полтавчанами, і над жителями районів, в цих документах знайти практично нереально. На Полтавщині і в Україні голодували тричі – у 20-х після приходу більшовиків до влади, через 10 років – під час примусової хлібозаготівлі і ще раз – після Другої світової. В усіх трьох випадках держава, яка мала б ті райони, які були охоплені масовою смертністю в результаті недороду, недоїдання, вона навпаки проводила політику хлібозаготівель, яка спрямована була на врятування політичного більшовицького режиму. Людмила Бабенко говорить, за даними науковців, у 20-х та в кінці 40-х років загинуло від голоду майже по мільйону українців, 1932-33 і ще близько 4 мільйонів. На 1932-33 рік Полтавщина, як відомо, входила до складу Харківської області. І ось якраз області із найбільшим числом померлих – це Харківська і Київська. Загалом по Харківській губернії називають цифру 1 мільйон і близько 100 тисяч жертв. З них на Полтавщині десь близько мільйона. Остаточної цифри жертв дослідники не встановили досі. Аби вижити, люди їли листя, насіння бур'янів, ловили пацюків та мишей. Але ж найбільш жахливі такі випадки, які описують, це звичайно випадки канібалізму. Люди навіть організовували цілі цехи по переробці людського м'яса, як, наприклад, у нас у Полтаві було недалеко від Південного вокзалу, де були такі, з'явилися раптом ядки, де продавали якісь пиріжки з м'ясом, холодець з м'ясом і врешті-решт там знаходили людські рештки. Знаходимо в даному випадку документ, це про так звані сумнозвісні відомі чорні дошки. На ці чорні дошки заносилися населені пункти, які не виконували план, як зазначалося, хлібозаготівель. Навіть найбільш найстрашнішим є те, що вже з продовженням цього періоду, в середині 33-го року і на завершальних стадіях, скажімо так, на цю чорну дошку заносилися не лише окремі населені пункти, але і цілі села. Цілі райони. Пам'ять загиблих від голоду в Україні щорічно вшановують у 4-ту суботу листопада. Цього дня о 16-й годині оголошують загальнонаціональну хвилину мовчання. Лілія Пархоменко, Микола Єрьоменко та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.